Карантин об'єднує. Запорізькі волонтери допомагають медикам та людям, які опинилися у скрутному життєвому становищі. Про результати спільної роботи багатьох небайдужих запоріжців розповість небайдужа Маргарита Безбородова. Допомагати може кожен. Один із запорізьких кризових центрів організував благодійну акцію. За підтримки бізнесу волонтери налагодили виробництво засобів індивідуального захисту. Це наша дитяча кімната, яка зараз перетворилася на цех. Тут ми робимо маски заради вашої безпеки. Вони різні. До нас приходять волонтери. Це матусі, які допомагають нам у пошиві цих масок. Власноруч вони забезпечують медичні заклади засобами індивідуального захисту. Зокрема, 3 000 захисних масок передали до геріатричного пансіонату та запорізького дитячого будинку-інтернату. Я з ціллю допомогти в організації пошиву масок згодилася участвувати в вашій акції. Як можна більше допомогти людям, які не можуть дозволити собі приобрести цю масочку. Також маски разом із продуктовими наборами отримали люди, що опинилися в складних життєвих умовах. Ті, хто залишився без роботи, матері-одиначки, переселенці та інші. Сьогодні мені привезли допомогу гуманітарну Caritas Запоріжжя. Це продуктовий набор і средства гігієни. Дякую їм велике за це, за те, що в трудне час допомагають нам. Варто відзначити, що інститут волонтерства в Запоріжжі в останні роки набирає обертів. Все більше людей відгукуються на потреби земляків і допомагає їм, чим можуть. Карантин лише посилив ці процеси, тож бажаємо всім небайдужим запоріжцям, що допомагають один одному, наснаги. А тим, хто потребує допомоги, обов'язково її знайти.